Розпочинаємо з ПЦТР. Запитай у лікаря, як ковід впливає на нирки. Про це будемо допитуватись у лікарки-нефрологині, директорки Хмельницького міського центру ПМСД номер 2 Людмили Головко. Добрий вечір. Добрий вечір. Впродовж етеру я озвучу ті анонси, які, вірніше, ті запитання, які ви вже залишали під анонсами. Але ви, будь ласка, теж долучайтеся до нашого обговорення. Якщо будуть виникати питання, знову їх ставте у студії або у коментарях під прямою трансляцією. Пані Людмило, наскільки ковід може вразити чи вражає нирки? Вражає. Ви знаєте, пані Олено, я вам вдячна за запрошення, тому що це буде додаткове нагадування для наших пацієнтів, що після того, як перехворіли захворюванням коронавірусною хворобою, необхідно здати аналізи, і саме основне – це здати загальний, ну, і загальний аналіз крові, і загальний аналіз сечі, який може показати, чи є зміни після коронавірусної хвороби в нирках, чи немає. Це рекомендація для всіх, незалежно від того, в якій формі перехворіли? Це бажано для всіх, тому що є легкі форми, які прибігають порівняно легко, і хворі перебувають на амбулаторному лікуванні вдома. Тому може скластись враження, що все добре, все нормально. І в більшості випадків так воно і є. До 80 випадків хвороби коронавірусної є амбулаторні. І ці хвороби, вони можуть лікуватися саме вдома, і таких наслідків важких, які бувають при середніх і важких перебігах, не буває. Але є специфіка коронавірусної хвороби, особливо оцього другого штаму дельта, який дає ураження нирок із явищами гострої ниркової недостатності. І ми зараз стикаємося з такими випадками, що я як амбулаторний лікар-нефролог приймаю пацієнтів після коронавірусної хвороби, які лежали в стаціонарних умовах, і там на фоні коронавірусної хвороби розвивалась гостра ниркова недостатність із анурією, тобто з відсутністю виділення сечі, із такими явищами токсичними, які цей, саме такі от перебіги вимагають такого тривалого протягом року спостереження, контролю за станом роботи нирок. Скажіть, пані Людмило, а є якісь особливості чи різниця в тому, чи от захворювання нирок спровоковані коронавірусом, чи людина захворіла на ту ж хворобу нирок, але іншими причинами? Ну, я можу сказати, що є в нас така традиційна схема обстеження всіх наших пацієнтів, особливо в зимовий, такий весняний, осінній період, коли є респіраторні гострі захворювання, і через 10 днів після цих захворювань, через 2 тижні, так само ангіни, гострі тонзиліти, гострі отити, які потребують здачі аналізів сечі. Тому що буває так, що процес пройшов гострий там у верхніх дихальних шляхах чи в легенях, а зі сторони нирок скарг не було, і зміни появляються через аналіз сечі через 2 тижні, через 10 днів. І тому ми можемо пропустити це захворювання, не звернувши увагу, а вже, як кажуть, пройшов тривалий час, і ми бачимо, що, тому що хвороба нирок – це така патологія, яка дуже часто протікає безсимптомно, ми бачимо, що люди через певний час мають патологію нирок, і то серйозно, а причиною його це можуть бути ті ускладнення, які були тоді в той період, коли було гостре респіраторне захворювання. Тому є традиційна схема обстеження всіх пацієнтів після гострих респіраторних захворювань, це обстеження аналізів сечі. І зараз після коронавірусної хвороби є так само ця необхідність обстеження. Але інше питання, що те, що ви сказали, якщо є патологія зі сторони нирок і ця людина хворіє на ковід. Тобто є так і так. Звичайно, це так само є група ризику. У нас є така патологія, як хронічний гломерулонефрит із ураженням саме функції нирок, коли нирки знижують свою функцію. І при ковіді такий стан має дуже, так би мовити, поглиблений, погіршений перебіг. От з огляду на той період ковідний, в який ми живемо, чи змінились якимось чином підходи до лікування ниркових хвороб? Ви знаєте, Олено, основне в лікуванні коронавірусної хвороби середньої і
такого важкого перебігу, це застосування антикоагулянтів, розріджувачів крові. При захворюваннях нирок, коли є ураження ниркових канальців, ми так само використовуємо схожу терапію, правда, інакшого, там, інакшої групи препаратів. І, в принципі, для саме хворих з нирковою патологією, саме ковід не змінює лікування основного цього захворювання ниркового. Але додається ще препарати, які використовують при лікуванні коронавірусної хвороби, і воно, так би мовити, синергізує, тобто воно посилює, профілактує ускладнення зі сторони нирок. Розкажіть ще, будь ласка, які є види хвороб нирок? І, можливо, які із цих, або люди, з якими із цих захворювань є найбільш сприйнятливими до того, щоб захворіти ковідом, або які ризикують отримати найбільші ускладнення в результаті захворювання? Ну, в нас є нормативні документи, державні, Міністерство охорони здоров'я, де чітко проглядається, що саме люди з зниженим імунітетом, люди із супутньою патологією – це є та група ризику, яка від коронавірусу може постраждати саме перше. І тому в нас і були ось оці етапи імунізації, що в першу чергу профілактували коронавірус і щеплювали людей вікових категорій більш таких серйозніших, там 80+, 70+. Ну і однозначно хворих, які мають хронічні захворювання, в тому числі захворювання нирок. Захворювання нирок проявляється і при цукровому діабеті, при системних захворюваннях, тому саме от профілактування і вакцинування пацієнтів із патологією нирок є так само методом захисту від коронавірусної хвороби і методом попередження важких ускладнень від коронавірусної хвороби. От з вашого досвіду, за ковідний період помітно змінилась чи там збільшилась кількість людей, яким діагностували хвороби нирок? Виявилось. Ви знаєте, збільшилась, зросла кількість. І те, що я сказала на початку нашої зустрічі, що є от саме от стан гострої ниркової недостатності при такому важкому перебігу коронавірусної хвороби. Ці пацієнти були в стаціонарних умовах, дехто навіть перебував в реанімаційних відділеннях. І після виписки, після настання цієї гострої ниркової недостатності, у них розвивається імунний процес, запальний процес в нирках, який потребує спостереження на протязі 1-2 років. А плюс ще, якщо у нас госпіталізовується або є коронавірусна хвороба у хворих, які мають вже ниркову патологію, то ця ниркова патологія починає прогресувати, тобто починається погіршення стану. Тому, звичайно, ми бачимо ріст цих захворювань. Єдине, що в зв'язку із цими коронавірусними вимогами обмеження візитів, у нас були певні проблеми щодо виявлення і ведення цих пацієнтів. Але в зв'язку із збільшенням кількості вакцинованих людей, ми маємо змогу приймати пацієнтів, всі працюють в засобах індивідуального захисту, і ми можемо зараз пацієнтів після стаціонарного лікування ввести, обстежувати, контролювати і надавати їм адекватну допомогу. У нас працює обласне нефрологічне відділення на території обласної лікарні, яке так само приймає пацієнтів, які отримали загострення після коронавірусної хвороби, і в умовах стаціонарної допомоги це проходить набагато краще. Ми бачимо на цьому фоні, звичайно, навіть у пацієнтів із нирковою патологією, в яких не було явищ ниркової недостатності, в них починають проявлятися ці явища ниркової недостатності. Тому я би, звичайно, просила би наших пацієнтів, які мають такі проблеми з нирками, звертатись до сімейних лікарів. Лікарі скеровують чи до нефролога, чи відразу в обласну лікарню нефрологічне відділення, щоб вони могли профілактично, якщо навіть все було добре, а якщо якісь були ускладнення, то навіть і
і терміново, щоб вони могли пролікуватися у відділенні стаціонарному, де можна було б визначити стан роботи нирок і надати адекватну стаціонарну допомогу. Ви зауважили, що хвороби нирок можуть починатися безсимптомно. А на які ознаки, можливо, варто звернути людині увагу, щоб оцей початок не пропустити, а щоб дійсно вчасно звернутися за допомогою? Ну, звичайно, от ниркова патологія – це в більшості такі процеси, які не дають явних таких ознак, ні больових симптомів, ні таких якихось сигналів, що людина насторожується. У нас є такі випадки, коли звертаються пацієнти з незрозумілою зниженим гемоглобіном, тобто анемією, і починають його обстежувати, а там, виявляється, вже нирки не працюють. Ну, є така приказка «Позно піть боржомі». Це саме для наших ниркових хворих, які лікуються при нирковій недостатності лужними мінеральними водами. Тобто, коли немає скарг, людина не відчуває себе хворою, але можуть бути якісь такі загальні симптоми, слабкість і все. Але що може, чим може маніфестувати патологія нирок? Це, перш за все, порушенням сечопуску. Дуже часто наші пацієнти мають скарги щодо частого сечопуску, болючого сечопуску, нічного сечопуску, що характерно для пацієнтів із нирковою недостатністю, що вони більше виділяють сечі в нічний період, аніж в денний. І тому вони цілу ніч майже не сплять, а в день немає такого виділення сечі, якого по кількості є вночі. Ну, звичайно, артеріальна гіпертензія. Сімейні лікарі обстежують, і наші лікарі сімейні це знають, що артеріальна гіпертензія може бути не тільки від патології судин мозку, серця, захворювань, а ще й від ниркової патології. Тому, коли є підвищений тиск, обов'язково обстежують ще й аналізи сечі, роблять ультразвукове обстеження нирок для того, щоб виявити ниркову патологію. Ну, от загальні такі слабкість, це як буде симптом, і болі в попереку. Є патологія нирок, це така як сечокам'яна хвороба, навколо в нирках і можуть бути ще піелонефрит, тобто запалення, це сечовидільних шляхів і навколо камінців, так якби вторинна патологія сечовидільної системи. І от саме ця категорія захворювань може проявлятися температурою, болями попереку і внизу живота. Це от така єдині такі от групи захворювань, які можуть маніфестувати, і люди можуть вже чітко знати, що от у них саме болять нирки. Інша група, вона не проявляється. Ну, нирки ще ж дають ускладнення зі сторони нирок захворювання інших органів систем. Це і системні захворювання сполучної тканини, такі як ревматоїдний артрит, системна склеродермія, подагра йде, порушення обміну, вони так само впливають на нирки. Псоріатичні ураження суглобів і шкіри, вони так само можуть давати ураження нирок. Діабет, зараз значно зросла кількість наших пацієнтів, в яких є цукровий діабет і ускладнюється патологія нирок. Тобто патологія нирок є, і вона маніфестує із прогресом людства, тому що порушуються різні органи і системи і ведуть до порушення функції нирок. Ну, а на фоні ковіду ми бачимо яскраво, що тут йде ураження. Хоча при коронавірусній хворобі в першу чергу уражуються легені, серце, ну і на третьому місці це йдуть нирки. Ну, приділимо час запитанням від наших глядачів, які залишали їх під анонсом про наш спеціальний етер. От якраз ви згадували про мінеральну воду, і Тетяна запитує, правда, що мінеральна вода може допомогти вивести пісок із нирок? Звичайно, є в нас певні захворювання, це сечокам'яна хвороба, сечокислий діатез, фосфатурія, це такі сольові утворення, які утворюються внаслідок порушення обміну. І, звичайно, в цьому випадку можна використовувати мінеральні води, але використання мінеральних вод повинно бути після консультації спеціаліста з визначенням, які саме камінці і які солі переважають в аналізах пацієнта і яку воду можна використовувати. Ну, є така можливість у нас в області лікуватися сатанівські мінеральні води.
тут поблизу. Вони якраз для цього підходять, для лікування? У ратних, у камінців, так. Так що є можливість і можна це використовувати, але, звичайно, із консультаціями спеціалістів по дозуванню цієї води, періоду використання і саме які процеси є в нирках. Якщо самому собі визначити і питиме людина стільки, скільки захоче такої води, може спровокувати якісь ускладнення навпаки? Можуть бути ускладнення і з артеріальною гіпертензією, тому що збільшення об'єму випитої рідини, вони збільшують об'єм циркулюючої рідини в організмі, можуть бути і ниркові коліки, можуть бути і інші, тому такі якісь побічні дії, тому обов'язково з спеціалістом, який саме порадить режим. Ще одне є про воду, але так про рідину взагалом. Кристина запитує, при вірусних захворюваннях рекомендують пити більше рідини і при ковіді в тому числі. Якщо проблема із нирками, все одно треба багато пити? Звичайно, якщо є набряки, якщо захворювання нирок, яке супроводжується набряками, тут треба подумати щодо цієї кількості рідини, але в цілому пити багато. Це якщо є підвищена температура, гіпертермія, ця вода, вона так само швидко утилізується, випаровується, виходить з потом. Якщо пити багато, ця рідина, вона сама і виводиться, і разом з тим, і так само для нирок це непогано, якщо добре виділяється ця рідина, і чисто так можна сказати, що очищається організм. Але якщо є набряки і є порушення виведення сечі, то тут щодо надмірного пиття треба подумати. Все скаже сімейний лікар, лікар знає стан пацієнта, і доступність до консультації лікарів навіть по телефону у нас є, тому лікар порадить. Поліна пише, раніше ніколи не було проблем із нирками, але коли хворіла ковідом, удома перебіг був нескладним, дуже боліла спина внизу. Тепер ніби все минуло, але час від часу відчуваю, що тягне внизу спини. Чи може це означати, що з'явились якісь проблеми із нирками? Ви вже дещо відповідали, в принципі, може на це бути. Запитання. Може бути. Треба, звичайно, здати загальний аналіз сечі. Може це бути ще пов'язано, тому що людина майже 14 днів перебуває вдома і вона лежить. Можуть бути явища остеохондрозу, які приводять так само до певних дискомфортів зі сторони хребта. Тут треба віддиференціювати, чи це нирки, чи це є болі від хребта і корінцеві болі, але обов'язково здати загальний аналіз сечі, звернутися до свого сімейного лікаря. І ще запитання від Світлани. Від чого може виникнути сечокам'єрна хвороба у 5-річної дитини? Ну, якщо 5-річна дитина, звичайно, це йдуть спадкові порушення. Це є спадкові порушення обмінних процесів, і, звичайно, ця дитина повинна бути обстежена детально у дитячого нефролога, уролога, і тут є певні моменти вирівняння і харчової там політики, і, відповідно, препарати, але це є спадкове захворювання. Це єдина причина, в такому віці може бути спадкове? Ну, тут треба кожен випадок індивідуально розглядати, але в 5-річної дитини швидше всього, тому що ми бачимо із кожної рік у нас збільшується кількості молодих осіб, які мають сечокам'яну хворобу. От, не було раніше такого, щоб сечокам'яна хвороба була у 18-літніх, 17-літніх. Зараз це є. Ну, якщо вже це сечокам'яна хвороба у 5-літніх, це в більшості це є порушення обміну. Це не залежить ні від харчування, ні від способу життя, тому що сечокам'яна хвороба в основному проявляється у пацієнтів, які мають певні харчові схильності, які мають певні там режим, так би мовити, і спосіб життя. А якщо який? Діток... Це конкретизуйте, будь ласка. Ну, згідно статистики, от сечокам'яної хвороби дуже багато є в південних країнах, тому що там жарко, вони п'ють воду, але вода випаровується і концентрується солі. Це до прикладу того, що невелика кількість рідини, вона може дати згущення концентрацію сечі і випадіння там кристалів сечі і утворення камінців. Ну, але ще до сечокам'яної хвороби мають схильність люди, які полюбляють білкову їжу.
Це є уратні камінці, білкова їжа, вона дає збій у обмінних процесах. І навіть є така хвороба подагра, яка розвивається внаслідок порушення поринових обмінних процесів. І уратні камінці як супровід саме цього захворювання. Ну і, звичайно, є іншого хімічного складу камінці, це є і оксалатні, і фосфатні, вони можуть бути комбіновані. І тут в основному йде за рахунок переваги певних харчових продуктів. Оксалатні можуть бути за рахунок певних рослинних там продуктів, молочних продуктів. Тобто в основному сечовина хвороба формується вже у людей після 40 років, коли вже якийсь є, так би мовити, життєвий досвід ведення способу життя і харчування. А розкажіть, будь ласка, ще що може спровокувати от інші захворювання нирок, окрім сечокам'яної? Ну, ви знаєте, в нас от знову ми повертаємося до ковіду і на фоні застудних захворювань, на фоні якихось там гострих там стафілококової інфекції може розвиватись гострий гломерулонефрит. І так само і на фоні коронавірусної хвороби так само може сформуватися цей запальний процес. Це є серйозне запалення нирок. Воно не таке часте, воно спорадичне. І ми таких випадків реєструємо навіть от по нашому місту 5-6 за рік. Але це таке складне захворювання, яке уражає паренхіму нирок, вона починає змінюватися, і це такий більше імунний процес, який може привести до хронізації процесу, може супроводжуватися набряками, артеріальною гіпертензією і в перспективі до важкого можливості лікувати і вилікувати. Це такі процеси, які мають гломерулонефрит гострий і є ще такий хронічний процес. Вони бувають хронічні, саме оці гломерулонефрити, які трансформуються після гострого, можуть бути первинно-хронічні гломерулонефрити. Це такий от повільний процес імунних порушень в самій тканині нирки, коли нирки повільно-повільно починають зменшуватися, зморщуватися, ну і наслідок, як до цього, вони там, залежно від того, як інтенсивно перебігає це захворювання, вони приводять до ниркової недостатності. Це саме такі, так би мовити, імунні захворювання нирок. Про сечокам'яну хворобу і про пілонефрит, який супроводжує часто сечокам'яну хворобу, це є запальні процеси саме сечовидільних шляхів, це миски ниркової, сечоводів. Вони більш такі легкі в перебігу і в лікуванні вони так само більш такі позитивні. Серед патологій нирок дуже багато є спадкових захворювань. Ми реєструємо так само кожний рік так би, перший виявлений полікістозу нирок. Це спадкове захворювання, яке приводить до хронічних пілонефритів і дуже часто воно приводить до ниркової недостатності термінальної, коли наші хворі ходять на гемодіаліз. Ну, напевно, вже і наші глядачі знають, що в нас зараз вже широка сітка по області є відділення гемодіалізу, це тобто штучна нирка. Є частина хворих, які отримують перитонеальний діаліз. І це як наслідок оцих хронічних запальних процесів нирок, які протікають, і потім вони закінчуються відмовою роботи нирок і перехідом на нирково-замісну терапію. От, пані Людмила, якраз ви згадали про гемодіаліз. Якщо людина потребує гемодіалізу, ходить на гемодіаліз і захворіла ковідом, як їй приймати ці процедури? Є під час епідемії, ми ж маємо маршрутизацію. Департамент охорони здоров'я, обласний наш, у них є
чітка тенденція маршрутизації наших пацієнтів. Тому всі пацієнти із супутньою патологією, не супутньою, із основною патологією, в яких супутня це буде коронавірусна хвороба, вони мають певні стаціонарні відділення, де вони можуть отримати і лікування від коронавірусної хвороби, і отримати саме лікування по даній патології. Ну, в Дунаївцях під час останньої хвилі коронавірусної хвороби в Дунаївцях було гемодіалізне відділення, яке приймало хворих на коронавірус. Тобто така маршрутизація. Ну, не дуже, як кажуть, зручно для наших міських пацієнтів, тому що в нас, напевно, на гемодіалізі в місті вже більше 100 пацієнтів. Є частково пацієнти в область, в обласну лікарню ходять відділення гемодіалізів, частково є в місті. Але якщо виникає от саме ситуація з коронавірусом, період епідемії, визначається лікарня, яка буде приймати хворих із коронавірусом і отримувати гемодіаліз. Тобто пацієнти не залишаються без допомоги, вони отримують і триразове очищення крові гемодіалізом, і відповідно лікування від коронавірусу. А траплялися взагалі вже такі випадки, що доводилося людину, наприклад, з Хмельницького в Дунаївці вести? Так, що? Маршрутизація, швидка допомога, все це знає, вони дотримуються чітко цього алгоритму, і це все йде, от і здійснюється в такому порядку. А загалом отих потужностей гемодіалізного відділення, яке відкрили в міській лікарні, вистачає зараз? Це було років 3 тому. Так. Вистачає років його для того, щоб забезпечити? Ні, ви знаєте, не вистачає. І відкриваються додаткові ліжка в міській лікарні. Там відділення вже закінчився ремонт. І ми підтримуємо відносини із завідувачем відділенням гемодіалізу Мефрану Віталію Івановичу, який дає нам, так би мовити, надію, що пацієнтів більше є. Пацієнти потребують гемодіалізу. І, відповідно, місця, ми чекаємо, що буде відкрити ще додаткові місця на другому поверсі в міській лікарні, і вони зможуть отримати цю таку необхідну для них медичну послугу. Наскільки безпечною і ефективною вважаєте вакцинацію від COVID для людей, які на гемодіалізі? Ви знаєте, це необхідно. Це необхідно, тому що якщо якісь були раніше якісь перестороги, були якісь певні уявлення про вакцинацію, зараз альтернативи немає. І навіть останні є нормативні документи, є рішення комісії надзвичайних ситуацій держави, де навіть третя додаткова доза дається пацієнтам із хронічними важкими імуносупресивними станами і з хронічними важкими захворюваннями. Тому імунізація необхідна, бо як може людина, яка має патологію нирок ще таку серйозну, отримати той величезний арсенал препаратів, які отримують коронавірусні хворі, і плюс ці ускладнення, бо ж саме основне при коронавірусній хворобі – це процес згущення крові. А якщо йде цей процес, сама ниркова патологія вимагає, щоб в нирках була добра циркуляція крові, тоді нирки можуть працювати. І тому вакцинація захищає, і вона необхідна. Необхідна всім нашим хронічним хворим із патологією нирок. А чи можна вакцинуватись, коли у людини загострення хронічної хвороби нирок? У нас є документ, є правила надання певних відтермінувань від вакцинування, і є такі, так би мовити, умови, що при загостренні хронічного захворювання любого відтерміновується вакцинація на період зняття цього загострення, і потім після зняття загострення можна вакцинуватись. Так, ми так і поступаємо. Особливо це, знаєте, і тому от було літо, був вересень, коли не було тої епідемії. Звичайно, тоді треба було вакцинуватися.
А зараз похолодало, само по собі захворюється захворювання, і коронавірус почав активізовуватися, епідемія. Тому було дуже багато таких патових ситуацій, коли і вакцинувати немає як, і лікувати загострення необхідно, і потім загострення лікуємо, а коронавірус під'єднується, і тому треба все робити вчасно. І, звичайно, зняти загострення і вакцинуватися. А коли трапляється така ситуація, що людина хворіє на ковід і стається загострення хвороби нирок, як тут відбувається? Якщо, наприклад, людина лікувалася вдома і стається загострення, в яке відділення, як її мають правильно приймати, і що спершу лікувати чи паралельно? Паралельно. Лікується паралельно, тому що в ковідній лікарні, однозначно, на період епідемії у нас працювала як ковідна лікарня і міська лікарня, де займалися лікуванням не лише лікарі-спеціалісти, там пульмонологи, терапевти, а ще й лікарі і нефрологи там працюють, нефрологи в міській лікарні. І тому однозначно стаціонарне лікування коронавірусних хвороб, якщо є патологія нирок, і то серйозна. І відповідно консультації, якщо немає, якщо це інфекційна лікарня, то їх консультують нефрологи із обласної лікарні. Тому лікуватись в ковідній лікарні, і це лікування, воно буде ефективне. Дякую. І маємо телефонний дзвінок. Добрий вечір. Слухаємо вас. Добрий вечір. Мене звати Олена. У мене таке запитання. У мене хвороба нирок, зокрема, в мене камені у нирках. І я хочу запитати, чи можна мені вакцинуватися, і чи не спровокує вакцинація, власне, загострення сечокам'яної хвороби. Дякую. Дякую за запитання. Олена, ну, це дуже добре, що ви турбуєтеся і за нирки при вакцинації. При сечокам'яній хворобі не буде загострення від вакцинування, тому що, ну, в принципі, є в нас такі вакцини, які абсолютно не мають ніяких побічних дій. Це саме вакцина Pfizer, яка рекомендована і для вакцинації і дитячого віку, і вагітних, і навіть годуючих матерів. Тому при сечокам'яній хворобі протипоказань для вакцинації абсолютно ніяких немає. І на завершення, скажіть, пані Людмило, чи відомі вам або науці вже якісь способи такого надійного захисту від ураження нирок ковідом? Ви знаєте, захворювання настільки ще недостатньо вивчене, тому на початку епідемії була одна схема лікування, були одні протоколи, вони з кожним, так би мовити, місяцем, кварталом покращуються, змінюються, удосконалюються протоколи ведення, але захистити, профілактувати сам коронавірус і тим більше ураження нирок неможливо. Але якщо є... Мінімізувати. Ви знаєте, ця схема лікування, яка рекомендована зараз по протоколам, якщо є перші дні захворювання, там є такі препарати, які противірусні, які стабілізують, які знищують цього віруса, можна це використовувати. А якщо легкий перебіг ковіду, то те, що ми говоримо, надмірне пиття, ізоляція і, в принципі, вітаміни, які покращують загальний стан організму. І ще у нас лишається кілька хвилин. Якщо не говорити про ковід, а такі загальні рекомендації для всіх, тим, кому вже за 40 ви згадували, що якраз можуть бути проблеми із нирками, є такі загальні рекомендації, щоб все ж таки... Не мати проблем із нирками? Ну, звичайно, для того, щоб не мати проблем, треба себе вчасно завжди обстежувати і контролювати свій стан здоров'я. Тому є сімейний лікар, з сімейним лікарем спілкуватися, хоча б раз на рік здавати загальний аналіз течії, щоб виявити якусь ниркову патологію, яка може протікати скрито. Звичайно, режим нормального харчування і питний режим, контроль артеріального тиску, тому що гіпертонічна хвороба теж приводить до ниркової патології, і навпаки, ниркова патологія приводить до артеріальної гіпертензії. Ну, і, звичайно, тісний контакт з сімейним лікарем, які зараз мобільні, які зараз є на телефонах, які контактують, вони якось допоможуть уникнути патології нирок і не дати запустити цій хворобі.
Пані Людмило, дякую вам, що завітали. Вам спасибі. За роз'яснення. Дякую. Про хвороби нирок, як їм запобігти і як лікувати, на що звертати увагу. Про це ми спілкувалися нині із лікаркою-нефрологиною, директоркою Хмельницького міського центру ПМСД номер 2 Людмилою Головко. Сподіваємось, її поради стануть вам у нагоді. Бережіть себе і дякуємо за увагу.